А в Україні школярка намагалася вбити себе. 14-річна вихованка інтернату на Херсонщині наковталася пігулок, бо над нею знущалися однолітки. Дитину врятували, але повертатися на навчання вона більше не хоче. Керівництво закладу булінгу не визнає. Наша знімальна група з'ясувала ситуацію із учасниками конфлікту. Залітає в кімнату, бере мене, виходить, за горло і за волосся. Діана згадує один із останніх днів, коли була в інтернаті. Образи від однокласниці переросли в бійку, до якої приєдналися і хлопці. Тоді ж дівчина викликала поліцію. Обзивання, можуть харканнуть в лицо. Да, я так само харкали мені в лицо, я бабушка дзвонила, плакала, жалась, тікала з школи, але все одно я потім верталась сама. Діана запевняє, образи і лайки – звичне явище в інтернаті. Терпіла знущання рік, а після останнього конфлікту ображена, на вталася таблеток. Вона вдома нормально себе веде і допомагає, все робить, і нічого такого, не хоче доїхати, і все. Протягом тривалого часу здійснювалося цькування, булінг психологічного характеру. У зв'язку з цим відносно трьох осіб було складено адміністративний протокол, який направлений до суду. У разі визнання їх вини судом, вони будуть поставлені на облік до поліції для проведення з ними превентивної роботи. Керівництво інтернату факту булінгу не визнає. Мовляв, у закладі навчаються непрості діти з вадами психічного розвитку. Що думають про інцидент вихованці, нам з'ясувати не вдалося. Спілкуватися з ними не дозволили. Утім, як і з викладачами. А от директорка інтернату каже, що Діана має складний характер. І саме від неї потерпають учні. Ну, як в будь-якому дитячому колективі. Діти сваряться, миряться, виясняють якісь відносини. Дівчинка може надумати. В неї буйна фантазія. Проте саме такі конфлікти і є підґрунтям булінгу, кажуть психологи. Конфлікти в колективах сіблінгових, тобто таких же однакових підростків, будуть відбуватися завжди. Це нормально. Но коли ці конфлікти усугубляються, повторяються систематично, це булінг. Опасно тим, що це може приводити к асоціальному поведінню якомусь, да, тобто яким-то поступкам нестандартним, да, тобто к агресії проявлена різко якоїсь, або там, ну, в кінці концов, к депресіям. Наразі Діана перебуває вдома і поки не навчається. Як завершить випускний рік, не уявляє. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Херсонська область.